Грузія віддавна була вірним другом України і навіть прикладом. Революція Троян стала багато в чому натхненням для помаранчевої революції. Грузинські реформи бралися за приклад для реформ в Україні, а архітектори цих реформ стали радниками українського уряду. У війні в Абхазії брали участь українські добровольці, а грузинські стали на захист України 2014 року. Сьогодні ж грузинський легіон налічує понад 1800 осіб, а 25 тисяч біженців з України перебувають у Грузії. Словом, два народи пов'язані міцними дружними зв'язками. Чого не скажеш про дві держави, чиї відносини зараз теплими аж ніяк не назвати. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І сьогодні, напередодні 105-ї річниці незалежності Грузії, ми робимо акцент на відносинах між нашими країнами та на тих уроках, які Україна ще може засвоїти з прикладу Грузії. Ну, говорити ми про це будемо з гостем студії, політичним та економічним експертом Георгієм Біркадзе. Пане Георгію, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Дякую, що запросили. Дуже приємно. Завжди, завжди, будь ласка, буде приємно вас бачити тут. Ну, а для початку, скажіть, будь ласка, 105 років незалежності. Чому саме 105 років? Чому така дивна дата? Ми ж звикли, що незалежності на території колишнього Радянського Союзу йдуть десь від 90-х років. Да. Ну, якщо ми вспомнимо з вами ту історію Грузії, то в 1918 році була провозглашена независимость Грузии. Uh-huh. И правда потом после этого, к сожалению, в 21-м году уже предали uh-huh. Грузию. Uh-huh. И, к сожалению, советская армия тогдашняя, uh-huh. да, они там пришли и убили очень много грузинов. Uh-huh. Ну, и скорее всего, что я так понимаю, что мы об этом поговорим. Пророссийская сегодня власть Грузии, а я называю это не грузинская мечта, как они себя uh-huh. декларировали, а это кремлевская мечта, uh-huh. которая сегодня. От зараз ми про це будемо говорити. От я лише додам, що дійсно 18-го року Нея Жордания, це був голова тодішнього уряду, вони оголосили незалежність. І незалежність вони чудово розуміли, від кого вони оголошують. Це була незалежність від Росії, тому що на той момент 117 років Росія, як Росія, порушила договір і захопила Грузію. Так. Грузія припинила бути автономією під протекторатом Росії і стала просто частиною Російської імперії. І от ви неплохо знаєте історію. Я непогано читав Вікіпедію. І от за 105 років, на момент сьогоднішнього дня, 25 травня 2023 року, чи можна сказати, що Грузія дійсно незалежна від Росії? Ну, це ну, ви знаєте, ну, що я можу сказати? Діло в тому, що я був ребенком, мені було 7 років, коли я переїхав, ми переїхали, наша сім'я, в Україну, і я себе вважаю українцем з грузинськими корнями, і можу сказати, що говоря, общаясь, очень много родственников, которые живут в Грузии, они себя уже так не чувствуют. Они не чувствуют сегодня независимыми. А объясню почему. Дело в том, что действительно они чувствовали себя независимыми, наверное, во время Саакашвили, несмотря что я к нему очень скептически отношусь. Okay, то, объективно просто. Да, объективно могу сказать, там есть и плюсы, и минусы у этого человека. Но то, что он сделал и повернул страну в сторону Европы. Реформы Саакашвили. Да, у него были и у него есть за что там наказать его. Но то, что он сделал реформы в Грузии, и эти реформы работали действительно положительно для uh-huh. страны, это 100% могу сказать. И сегодняшняя власть как раз вот не дают, чтобы люди так ощущали. Но если мы с вами о цифрах будем говорить, там, да, давайте вот я вам объясню, почему так происходит. Это, знаете, очень много вопросов задаются по этому uh-huh. поводу. Я хочу вас в цифрах. Цикаво, так. В цифрах. Вот, при Саакашвили это конец 2011 года, начало конец 2012 года, когда пришла кремлевская мрия у власти, показатели были следующие. 96% были за 86% или 90% были за вступление в Евросоюз. А 80% были, там 79% это за вступление в
в НАТО. Але ж зараз такі приблизно самі цифри. Ні. Сьогодні цифри відрізняються і дуже відрізняються. Сьогодні відкрита в Грузії. Дуже багато каналів, які працювали, як пам'ятаєте, у нас були такі канали, це 112, проросійські канали. От таких каналів дуже багато в Грузії працюють, і вони оттуда як рупори Росії, вони оттуда кожного дня кажуть про те, що потрібно дружити з Росією. І все б змінило. Сьогодні поддержка в Грузії, то, що я сьогодні дивився спеціально нові цифри, дуже сильно упала. Ну, упала вона десь на 20%. Десь 30% людей сьогодні в Грузії, вони підтримують відносини, вони, ну, то есть, вони за підтримання відносин, хороших відносин з Росією. Що до цього не було такого, Олексій? До цього все було по-другому. Пане Георгію, тобто, іншими словами, ані успішні реформи, ані курс на Європу, ані якісь зиски, плюси, які дали ці реформи, я маю на увазі реформи уряду Саакашвілі, можливо, пізніше, навіть війна з Росією, навіть захоплення однієї п'ятої, приблизно 20% території. 20%, так. Захоплення сьогодні окупована Росією, так. Ніщо з цього для народу не може стати щепленням, прививкою, да, від російського імперіалізму? Ну, смотрите, ви знаєте, тут треба розглядати під другим ракурсом. Діло в тому, що, якщо ми з вами вспомнимо, ми знаємо історію, як російська армія спочатку в 91-му році, по 94-й, уничтожала, що в Осетії Южній, що в Абхазії, уничтожала грузинов. І ми це з вами розуміємо, ізгнали вони з Абхазії 380 тисяч тільки біженців. Вот. І грузинский народ, я был уверен, что грузинский народ никогда не забудет, потому что это гордый народ. Я никогда не мог в это поверить, понимаете, что когда-нибудь можно будет... В добром смысле консервативный, который памятает свое минуло. Да, что когда-нибудь их можно будет, простите, употреблю такое слово, что переобуют грузинов. Ну, я сегодня в шоке, то, что происходит. Ну, как можно было, чтобы дочка грустной лошади Лаврова приїхала в Грузію відмічати свадьбу. Ні, але їй завадили, їй не дали того зробити. Ні, ну вона, послухайте, але вона пересікла границю, вона була. Їй дали чуть не охрану, прем'єр-міністр Грузії чуть не охрану дали, ну, так, наші, так називаємо, УДО там, да, щоб її охраняли. Ну, чому? Чоловік, який неоднократно рассказывал о том, что там, что грузины это вообще не свободный народ, там вообще я помню, когда этот товарищ не человек Лавров заявлял о том, что у них нет истории. То есть грузины, у которых тысячелетняя история, ну они же больше истории ничего не знают. Они же знают только истории. Два человека, ВВХ и Лавров, они знают только одну историю. Когда была Российская империя. А то, что было там до этого... Они знают миф, який сами створили росіяни. Зводин, коли вами, була, Зводин, да. Поэтому, знаете, тут я никогда не мог это подумать, даже представить. Сегодня, к сожалению моему, что было в 2008 году, мы с вами знаем. Сколько тысяч грузинов они положили. Абсолютно. Сколько они убили простых людей, там, не военных, там, да, сколько они насиловали, и у меня после этого просто, ну, у меня нет слов. Як, що зробила таке Росія диявольське, щоб змінитися? Ні, тут ще й з грузинами. Ні, дивіться, тут потрібно розділити. Справа в тому, що сьогоднішня кремлівська мрія, про кого я кажу зараз, правіча партія в Грузії. Ну, вони... це грузинська мрія, яку пан Георгій називає. Так, да, я не можу називати, вибачте, будь ласка, це кремлівська мрія. Це партія, яка пропагандує і заробляє на це шалені гроші. Я хочу пояснити тільки по економіці. От зрозуміти. Між Україною і Грузії у нас експорт-імпорт, ну, товарооборот, у нас було десь 600 мільйонів. Сьогодні втричі зросло товарооборот між Грузією і Росією. Так. Розумієте? Якщо раніше Грузія, росіяни відправляли 500 тисяч доларів, 500, извините, мільйонів доларів на рік, тобто переводить денежні, сьогодні це більше 2 мільярдів на рік.
Тобто в 4 раза больше они переводят деньги. Сегодня в Грузии официально находится 70 тысяч грузинов. О, извините, россиян. У меня вопрос в Сакартвело. Ну почему так происходит? Ну неужели не понимает власть, что если эти 70 тысяч человек выйдут просто и потребуют от ВВХ «введи войска», то они будут это делать. И это вот в заключение могу сказать, это только первый. Ну, простите, что я буду говорить прямо, это безмозглость сегодняшней правящей партии. И второй, ну как можно любить настолько деньги, чтобы променять свободу, независимость и любовь к своей стране, я сейчас говорю про Мрию Кремлевскую, то они просто переступили, Алексей, через это, и они плевать просто хотелось на... Не ображайтеся на постановку питання, але чи означає це, що грузинів купили? Да, а я теперь объясню, почему их смогли купить. Смотрите, есть некая людина, прізвище Іванішвілі, які зараз знімають Бізіна деньги Іванішвілі, посаду. Бізіна Іванішвілі, він же Іванішвілі, це Боренька. Ніч. Да, дуже похоже на олігархів, які живуть в Багато хто з українських експертів проводить паралелі між Іванішвілі і Януковичем. Ну, я бы не так проводил бы, если вы хотите мое мнение, там чуть-чуть по-другому. Вот я бы привел бы, например, Бедина Иванишвили и Ренат Леонидович. Ну, вот они, может быть, и похожи. Да, потому что он привел. Да, потому что он привел Януковича, мы хорошо помним, а Бедина Иванишвили привез безмозглого Грибашвили. Смотрите, что я хочу объяснить. Дело в том, что в Грузии, если мы посмотрим экономику Грузии, экономика Грузии, она не такая стабильная, как у нас было там, да, ну, понятно, что сейчас мы живем в 50%, у нас бюджет 49, там 48% нам дают помощь, но я до военное время, если взять. Хочу пояснить, что в Грузии слой населения среднее, его очень мало. В Грузии есть огромное количество бедных, очень маленькое население средний класс, и именно кто входит вот в кремлевскую мечту, кто приближен к этой партии, элита. Очень маленькая, там, да, там 5%, очень богатых людей. То есть, что они сделали? Они просто принудили вот этих 80% людей, которые живут очень бедно, просто их купили. Чтобы вы понимали, раньше они же не могли переводить деньги. Я маю на увазі, ну, коли гроші переводять, ну, наприклад, там, з Росії перевозять в Сакартвело. Зараз до цього не було цього, а зараз відбувається що? Що грузини допомагають. О, власне. Допомагають справа самі. Тим, що якраз 26 квітня цього року видання «Політико» оприлюднило маленьку статтю, але там йшлося, що митні дані, окрім фінансів, так. Митні дані з платформи Trade Data Monitor свідчать, що обсяг торгівлі Грузії з РФ, ви про це говорили, відколи Москва почала тотальне вторгнення в Україну, так. Тобто від лютого місяця 22-го року, зріс майже на 22%. Кількість алкоголю, який країна експортує в Росію, Грузія в Росію, зріс більш як на 120%. Тобто, фактично, політико ну, майже прямо казало, що Грузія допомагає Росії уникати санкцій. Так. І це стосується і переказів. Алексей, смотрите, да, ви говорите правильно, тільки тут у мене є один, так скажемо, вопрос, не к вам, там, да, тільки риторичний. Смотрите, допомагає Росія не тільки Грузія, допомагає Росія Білорусія, Турція, Казахстан. Ну, Казахстан почав в себя приходить. Ну, правда, вчера заявление Тукаева мне тоже вызывает вопросы. Также и другие страны. Только у меня вопрос. Россияне не убивали в Казахстане и не окупили казахов. От власне. Понимаете? А тут грузины, которые пострадали. Вот это же есть питание. Алексей, у меня есть единственный, вот я вам пояснил, как я это вижу. И самое главное, это, к сожалению, она работает, это промывка мозгов. Ну, послушайте, ну, если в нашей стране, где, я не знаю в цифрах, да, какую трагедию мы переживаем сегодня, если у нас в стране до сих пор есть люди, которые говорят, что мы начали эту войну, а они есть, я сегодня только видел, в московском патриархате сегодня подозру вручили людине, який говорит, интервью берет, пятый канал, и он говорит, так, кстати, войну починав не Путин.
Ну, а хто починав цю війну? Україна? Тому ви розумієте, да? Тобто питати у грузин, ну, на жаль, я там не живу, я не можу. Але у мене питання, сьогодні також у нас є такі люди. Угу. Тому Росія зробила все для того, щоб промити мозги грузинам. І сьогодні, на жаль, от так відбувається. Ну, я би ще раз хочу, щоб ви правильно мене поняли. Акцент нужно ставить на то, что в Грузии живут очень необеспечені люди. І я не просто так сказав, чоловік, який не займає ні один пост, чоловік, який не має відношення до грузинської політики, а він руководить всім урядом, я за нелюдь, про Бідзину Іванішвілі хочу сказати, він просто купив грузинів. Просто у нього це вийшло. Вот и все. Я других объяснений просто не вижу. Конечно, есть, послушайте, но если в Грузии радикалы, имеется в виду, которые люто ненавидят русских, так как я это знаю. Я как раз хочу запитати, як взагалі грузини ставляться до росіян? Я знаю точно, что грузины очень любят украинцев, я это знаю с уверенностью могу сказать. Но как ставятся они? Вы знаете, ну, я не могу представить, когда... мне грузин говорит, ну, я там задаю вопрос, ну, почему вы их принимаете? Я еще раз хочу отметить, что сегодня наших граждан 250 тысяч украинцев, которые живут в Грузии, которые поехали после войны полномасштабной. 25 тысяч. 25 тысяч, извините, да, я сказал больше, да? Да, ничего. Да, да. А россиян живут сегодня, пересекла границу где-то 700 тысяч человек. А сегодня, ну, кто-то выехал, кто-то вернулся, где-то стабильно, можем сказать, что около 100 тысяч. Ну, 70 или 100 тысяч. Это люди, которые усили в Грузии, да, которые сегодня перевезли, они купили недвижимость в Батумі, и они там все живут себе прекрасно. Что в Украине купили нерухомість в країні, яка, як ви кажете, не дуже багата, а це сильне вливання зазвичай. Ну, тобто прийшли гроші. Так, так. От. І багато. Послухайте, ну, багато хто, ну, приніс бізнес. Олексій, я би так би не дивився на це. Тут є і мінус, і послухайте, ну, дуже... Це не є плюс, це є вплив. Дивіться, я хочу пояснити для наших громадян, що і для грузинів, що сьогодні вони не можуть собі дозволити купити собі машину, зняти собі квартиру, нерухомості зняти, тому що воно що взросло двічі-тричі, розумієте? Я ж ще раз хочу оголосити, що... В Грузии живет очень бедный народ. И ему сегодня очень тяжело. Теперь сегодня студенты не могут снимать себе квартиры. Им приходится ездить, бог его знает куда. То есть, с одной стороны, может быть, да, растет ВВП Грузии. Как ни странно, в 2022 году Грузия вошла в десятку лучших стран, у кого растет хорошо ВВП. Угу. Ну, это же смешно, послушайте. Мы же знаем, за счет чего оно у них растет. Справа в том, что ВВП, как показник, он взагалі, его давно критикуют, что це взагалі он ничего не показывает. Але дивіться, назад до нашей темы. Нас цікавить, передусім, звісно, нас цікавить Грузия, але ще більше нас цікавить Україна. Як ви вважаєте, ви живете тут? Тут, знаєте, ситуацію тут. Чи можливо таке в Україні? Зараз ми у війні з Росією. Я об'ясню, це сугубо, Олексій, моє мнення. Я вважаю, що, смотрите, ну, я думаю, що нам потрібно раз і навзавжди збутися від, щоб взагалі у нас не було ніяких каналів проросійських. Нам потрібно більше говорити українською мовою. Російська пропаганда має бути заборонена абсолютно. Враз і навзавжди. Ніяких партій, які там були до цього, ми пам'ятаємо з вами, там ОПЗЖ, ні одної. Ніяких там інших партій. Ніякі, так, зв'язки не має бути з Росією. Ніяких. Я дуже хотів би, щоб моя донька, яка у мене є, їй 4 років, вона розмовляла тільки українською. Тому нам потрібно, щоб не було, ми не зробили от цю помилку, про яку ми зараз кажемо про Грузію. Скажіть, а я вважаю, що це дуже така велика помилка. Скажіть, будь ласка, а позиція західних партнерів Грузії, вона якось відіграла роль? Я маю на увазі ООН, вибачте, НАТО, перепрошую, НАТО, ЄС, а Грузія прямувала до ЄС, і це користувалося підтримкою населення. Так, дивіться, ну, якщо ми беремо і дивимося цифри, то ми можемо сказати, що виконання до... щоб було, так розумію,
сейчас, хвилину. Скажите, как вам да, для того, чтобы понять, что было выполнено от Грузии, от Украины и от Молдавии так. Для вступления в Евросоюз, я дивився вот на свою табличку, и я побачив, что, по-перше, у нас 69 балів, у грузин 67, и у молдов 55. Тобто, ну, не дивлячись на те, що у нас сьогодні відбувається в державі, в країні, то ми можемо сказати, що непогано. І я пам'ятаю, коли Гарибашвілі, прем'єр-міністр Грузії, каже, що потрібно було Євросоюз, кандидата в Євросоюз надавати нам. А не Україні. Я дуже гарно це пам'ятаю. Тобто вони розіграли таку образу? Так, щоб вони, хтось їх, образив. Послухайте, щоб ви зрозуміли, нам потрібно сьогодні зробити все, щоб нас ближайшим часом, Україну, обов'язково взяли в Євросоюз. Євросоюз і НАТО. Ну, перше буде, я впевнений, Євросоюз, а потім буде одразу НАТО. Дивіться, але ж зараз всередині Євросоюзу ми бачимо абсолютно російську агентуру там у вигляді, наприклад, Угорщини. Послухайте, вони витрачають на це шалені гроші. Абсолютно. Шалені гроші. Я до того, що ця агентура може впливати на неприйняття такого рішення, так, про прийняття України. Подивіться, тільки ви подивитесь, я тільки коментував стосовно цього Баха, який дозволив, щоб... Олімпійський комітет Олімпійський комітет, який дозволив, щоб представники Російської Федерації окупанта були абсолютно. Але це, що називається, півбіди. Уявіть ситуацію, за якої після закінчення війни, після нашої перемоги, Європа завдяки грі якихось агентів впливу Росії буде зволікати з прийняттям України, до чого я веду. Чи можливі тоді в Україні такі самі настрої, що типу, ах, так, ви не хочете нас бачити, ну тоді... Ну, дивіться, я що хотів би сказати. Я, по-перше, хочу би сказати, що якщо брати оце занепокоєність Європи, пам'ятаємо там, да? так, я вважаю, що потрібно було... Невиразну позицію. Так, потрібно було рухатись і щось робити в 2008 році, коли була вторження в Грузії. А не чекати в 2014 році, коли вони захоплять, анексують і окупують. 2022, я би навіть сказав, якщо вже така серйозна реакція. Ви згодні з цим? А ми що бачили? Ми бачили тільки занепокоєність, які вони турбують за нас. Послухайте, а де були кроки жорсткі? Багато світових коментаторів кажуть, що якби світ відреагував на агресію Росії проти Грузії 2008 року, світ би був іншим. Я впевнений також, що в цьому не було би. Олексій, Тому я і ставив це питання, що зволікання Заходу. Да, дивіться, от зараз кажуть, що, ну, по-перше, от, смотрите, то, що відкрили зараз самоліти, там, да, і дозволили, ну, це теж для мене це взрив просто мозка в Грузії. Причому відкрили указом Путіна. Путіна, да. І грузини з'їли те, чого вони не з'їли 19-го року, я маю на увазі Ніч Гаврилова. Пам'ятаєте, як в крісло спікера? Так, коли він приїхав, прийшов спікера Ради в Грузії. Якийсь там православний комуніст, да, приїхав на якусь там православну штуку, зайшов в залу сесійну і сів в крісло спікера. Що мав в Тбілісі багатотисячні протести? Тут же. Одразу. Чому зараз нічого? Да, от, я от хочу мислі закінчити. От зараз потрібно, щоб ми розуміли, літають самоліти тільки російського виробництва. Так. Авіакомпанії. Це, по-моєму, називається. Що ви маєте на увазі? Російське виробництво. Ну, можливо, так. Так, по-моєму, джет-сой, як там називається. Сухой. Ну, так. Суперджет. Суперджет, так. Що хочу відмітити, що якраз ці самоліти, у них комплектуючі повністю, вони залежать іменно від 70-80% це іноземне виробництво. От я не розумію, неужели настільки треба бути тупим, що ставити своїх громадян під таку угрозу,
понимаем, что у них, они же сейчас начали разбирать самолеты, мы это с вами знаем, что они разбирают самолеты для того, чтобы комплектовать другие самолеты. Вы же за разговор-то про российский уряд, так? Да, да, я сейчас вот не услышали, не, про грузинский уряд, что они ставят своих граждан под такой, так скажем, угрозу и не понимают, что эти самолеты могут падать. Причому формально нынешний уряд Грузии говорит, что оце відновлення авіасполучення, це турбота про громадян Грузии, про этничных грузинів, багато з яких проживають на території. Значит, в России проживает действительно 1 миллион человек грузин. И вы знаете, я думаю, что в первую очередь нужно спрашивать не тех, кто живут вне в Грузии, а у тех, кто живет в Грузии. Mm. Поэтому сегодня Евросоюз говорит о том, что они будут вводить санкции, скорее всего, это может привлечь. Вот, после обеспокоенности, я так понимаю, у них такое предложение, что могут ввести в санкции. Я считаю следующее, Алексей. Нужно было исходить четко. Во-первых, я надеюсь на то, что в 11 пакет санкций обязательно будут второстепенные санкции, что даст возможность также и Грузию вставить, и грузинские компании, так скажем, вилку вставить им. И второе, послушайте, я давно считаю, что должны быть конкретные санкции по не до человека, до Иванишвили приняты. Потому что у него где-то около там, ну, по разным оценкам, там кто-то говорит 12 миллиардов, кто-то говорит 17 миллиардов долларов его активы, там, да, ему у него заморозили, по-моему, 600 миллионов долларов. Ну это ж ни о чем, понимаете? Да, человек столько денег вытрачает на еду, наверное, у него там свой зоопарк, наверное, для своих там животных. Послушайте, закон деолигархизации, что требовало Евросоюз, они же до сих пор не проголосовали. Принято. Единственное, что они проголосовали, они быстренько внесли о иноагентах пророссийский закон. Ну, это российский закон. И проголосовали был, быстренько в первое чтение. Ну, мы же помним, да? Так. И слава богу, что восстали грузины, вышли и, и начали рассказывать. Но я тут же хочу еще сказать декілька слів підтримку Грузії, грузинам, які сегодня дійсно боронять нашу країну. Я вам дуже вдячний, Ірпіля, 2000 хлопців, і я вам дуже вдячний і дякуємо, що ви таку справу робите для нашої зараз країни. Зараз про грузинський легіон. Легіон, так. Да. І не так, тільки дякуємо. Легіон, є і на іностранний легіон, де дуже багато грузинів. І хочу також нагадати, що перша країна, яка допомагала Грузії в 91-94 роках, це були українці, чиї кораблі приїхали до Грузії і допомагали вентакрилами перевезти тільки 15 тисяч українців. Тому дякую грузинам, і тому вони кажуть нам дякую, я так розумію. Історія наших двосторонніх відносин – це історія дружби передусім. Але останнім часом, і знову ж таки повернутися до теми відновлення авіарейсів, ви ж знаєте про те, що авіарейси виконує російська компанія «Азімут». Це Росія, чи її такі літали в Крим. Які возять людей на Крим. Це фактично прямий, перепрошую, факт. Так, Україні. Так, так. І Грузія, грузинський уряд, попри всі проблеми, навіть цей грузинський уряд постійно декларував, що ми підтримуємо територіальну цілісність України і раптом... Дивіться, ну от, ми пам'ятаємо, що дійсно ця авіалінія, які там кажуть, що ми не будемо возити президента Грузії. А, так, так, так. Да, і, да. І, так, так скажімо, вони оброшені, знаєте. Да, да, да. Ну, вона ж закликала до бойкоту. До речі, так, чому так, президент? Так. Вона може тільки закликати, вона не користується владою. А я поясню, дивіться. Вона така проєвропейська. Так. І вона, я так розумію, що ми пам'ятаємо з вами, що по закону Грузії це була останній президент, про кого голосували громадяни Грузії. Так, так. Зараз воно буде відбуватися по іншому. Тобто зараз парламент буде визначати. Послухайте, вони цього робили, ця кремлівська мрія, вони це робили роками. Вони все змінили Конституцію Грузії. Вони дуже багато справ зробили, щоб зробити такий вакуум. Розумієте? Вакуум над грузинами. І воно сьогодні відбувається. Тобто вони сьогодні правять країну, як вони хочуть. Вигрують тендера тільки вони там самі. Зрозуміло, тобто це корумпована олігархічна система. І тобто, Олексій, що хотів би сказати, що все, що відбудовував пан Саакашвілі, це реформи поліції, реформи
Міністерства юстиції. На жаль, він не встиг реформувати судебну систему. І от все, що він відбудував, все воно превратився в нуль. Скажіть, будь ласка, сама постать Саакашвілі, от він зараз перебуває в грузинській в'язниці, сама постать Саакашвілі для грузинів, для вас, ви на початку програми сказали, що ви ставитеся до нього не так же й добре. А чому вона така протирічна? Я не можу сказати, що я ставлюсь к нему недобре, ні. Ну це правильніше було б, що я ставлюсь к нему справедливо. Тому що, дивіться, я вважаю, що немає різниці, яка у людини прізвище. Беркадзе, Саакашвілі, Зеленський або інші. Людина, який порушив закон, я вважаю, що обов'язково повинні бути заградами. Тому я вважаю, що коли кажуть, що це все заполітизовано стосовно Саакашвілі, то я з цим не згоден. Тому що я знаю дуже багато справ, коли дійсно Саакашвілі 4 роки, який працював перші 4 роки першої каденції, він дуже багато зробив. Але на інші Саакашвілі першої каденції і Саакашвілі другої каденції. Він дуже змінився. І він вирішив, що він ж як хотів зробити. Кажуть, що він хотів змінити якраз Конституцію і потім бути прем'єром. І, ну, на жаль, або... На когось це схоже. Так, так, так. На когось це схоже. Тому дивіться, я що хочу сказати. Я хочу сказати, що він дійсно дуже багато що змінив. І я був дуже здивований в Грузії, коли я приїхав, порушив, мене поліція першого разу, так скажімо, остановив і питає, типу, а чого ви порушили? Я кажу, ну я не знаю дорогу, як приїхати. А він каже, а я вам зараз допоможу, їздіть за мною. Я, коротше, поїхав за ним, і я був просто шокований, що от так от ставиться до людей. Тому... Ми всі були приємно шоковані, ми хотіли у нас таку саму поліцію. Я можу сказати, що я вважаю, що в 21-му столітті вважаю, що президент, якого прияви тільки там за розтрата грошей, там 3 мільйони ларів, по-моєму, я не пам'ятаю. Я вважаю, що це людина, це 1 мільйон доларів. Я вважаю, що це людина повинна бути вдома з браслетом на ноги, і можна було, щоб він був вдома, а не травили його в в'язниці. Тобто тут вся ситуація Саакашвілі, вона постійно має два шари. Так? З одного боку, слоя, да? З одного боку, Саакашвілі не такий вже святий, але він автор реформи, ці реформи працювали реально якийсь час. З іншого боку, людина порушила закон, але з третього, знову ж таки, навіть людина, яка порушила закон і відбуває покарання, не має піддаватися ні тортурам, нічому. Ну, це абсолютно правове поле. Слушайте, ну, його, вже ж є дослідження, що його там травили. Ну, ви знаєте, ну, він заявляв. І ви знаєте, тут я вважаю, що обов'язково потрібно було розділяти, коли ми говоримо з вами, що, ну, там, дискутуємо, там, наприклад, там, ситуацію Саакашвілі, ну, давайте об'єктивно. Якщо Саакашвілі був би прав, то можна було подати в Європейський суд. І повірте мені, щоб Грузія би виповнила це рішення. Ну, по-моєму, що там це діло навіть не розглянули або повернули це діло. Тому, смотрите, я думаю, що дійсно може бути не так, як йому пред'являють, але те, що у нього є там мінуси і те, що він винуват, так. Да. Але я не вважаю, що в країні, де 23-й рік у нас во дворі, чоловік повинен умирати в тюрмі. Ким би він не був? Президент Грузії. Порушив він закон, не порушив закон. Я вважаю, що потрібно було йому надавати такий, так скажімо, там 5, по-моєму, років йому там щось дали, чи 6, я не пам'ятаю. Ну, щоб він сидів під домашнім арестом. Ну, у нас же є такі, так скажімо... Прецеденти, так? Так, є же, так же, да. Ну, посмотрите, зараз там, слушайте, ну, перед законом все рівні. Зараз там Саркозі, там теж год сидить під домашнім арестом. Ну, нічого ж такого нет. Абсолютно. Скажіть, будь ласка, ще одна паралель, яка спадає на думку, коли думаєш про Україну і Грузію. Це вплив церкви. Наскільки я розумію, Грузія дуже, грузини, вони дуже релігійні люди. Дуже. Набожні. Дуже. Всі? Да. Чи ні, залежить всі. Там міське населення, сільське населення, як в Україні, знаєте? Ну, дивіться, я хочу нагадати нашим глядачам, що грузини стали в 4 столітті християнами. Ну, держава державної релігії стала християнство. Да. Але частина грузинів на сьогодні мусульмани.
Ну, Батум, дуже, дуже мали, в Аджарі, угу. так, ближче Туреччини. Угу. Да. Ну, діло в тому, що в Грузії дуже сильно люди віруючі, но є одно «но». Я сьогодні вважаю, що так же, як влада проросійська, так церква. І, на жаль, церква проросійська. От, власне, про це є питання. Тобто Росія так, використовує так, православ'я? Так. Я бачу це і без, так скажімо, без окулярів, що те, що відбувається сьогодні з релігією в Грузії, це пряме, так скажімо, втручання ФСБ. Я по-іншому це назвати не можу. Ну, дуже багато пишуть про те, що дійсно патріарх, який Ілля II, який сьогодні в Грузії є, то він, типа, що він колись працював на як було, КГБ раніше було там. Так, раніше, так. Да. Тому я не можу нічого сказати, але те, що я сьогодні, на що я дивлюсь, і що я можу сказати, там, те, що я бачу, що ніхто не каже, коли йде проповідь. В церквах. Ніхто не каже, що нам потрібно тримати шлях там, в Європу і НАТО. Угу. Ні. Вони кажуть, кажуть, нам потрібно бути з гарним стосунком. Це мені теж дещо нагадує. Стосунком з кацапами, розумієте? Абсолютно. Тобто, дивіться, у нас залишається менше 5 хвилин, і якщо підбити підсумки того, про що ми говорили, а говорили ми сьогодні насамперед про... Так швидко пройшов час. Так, абсолютно. Про паралелі України і Грузії, і про те, як мені видається, найголовніший акцент про те, чи не може Україна раптом, не дай Бог, повторити долю Грузії, на даний момент я маю на увазі. Чого не треба робити? Ви сказали, не має бути проросійських ЗМІ. Так. Не має бути проросійських політичних сил. Так. Не має бути проросійських церков чи священників. Так. Я можу чого сказати, ще не має бути, чи що треба зробити? Як і нам потрібно дуже багато, так скажемо, давати більш всього українського. От, більше. Більше української мови, більше української культури. Всього української, не тільки ми мови, в культурі, щоб ми розповсюджували все українське. От тоді, послухайте, сьогодні... Розповсюджували в країні чи в світі? В країні, в першу чергу, а потім в світі. Послухайте, я хочу вам сказати, що коли я приїхав в Німеччину і кажу, що я народився в Грузії, то людина не мог навіть пам'ятати, а де це? Як раніше з України. Ну, так, ну, це було там 99-ті чи 2000-ні роки. А зараз Саакашвілі зробив, щоб про Грузію знали всі. Тому нам потрібно працювати, щоб про Україну знали і культура наша була не тільки в нашій країні, а по всьому світу. І останній. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що сьогодні в Грузії відбуваються такі події, тому що влада, яка сьогодні праві країну, це проросійська. Тому дозволити, щоб у нас в нашій країні були проросійські там, депутати, або якісь партії, або якісь громадянські, як кажуть, організації. Угу. Заборонено раз і назавжди. І все буде у нас раз. Я впевнений в цьому. Ну і зрештою, я би хотів вас попросити, ну от ви маєте можливість звернутися через ефір до своїх історично земляків, грузинів. В них завтра 105 років незалежності. Що би ви хотіли їм побажати? А я можу грузинською? Ну, можете грузинською, якщо потім мені скажете переклад для того, щоб ми затитрували. Ну, я можу українською, грузинською. Якщо можна українською. Так нам буде легше просто дати в ефір. Добре, я би хотів би побажати грузинам, люди, які, країна, яка має тисячолітню історію, хочу побажати двох речей. Це бути незалежними і бути свободними. А останній, я вважаю, що ви дуже розумні і ви знаєте, яка майбутнє бути в вашій країні. Я вам бажаю бути незалежними і свободними. Я доєднуюсь до ваших побажань і ще хочу, звісно, подякувати вам за нашу з вами дружбу і за вашу допомогу Україні в тому числі.
Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про ситуацію в Грузії, яка завтра відзначатиме 105 років своєї незалежності, про ситуацію між нашими народами і між нашими країнами. І говорили ми сьогодні про це з гостем Георгієм Біркадзе, політичним та економічним експертом. Дякую, що запросили. Дякую, що прийшли. Дуже приємно бути з вами. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Ми не прощаємося, побачимося далі.